У Тернополі кілометрові затори на Дружбі та Об'їзній паралізовано рух. Чим зумовлені проблеми з рухом транспорту, дізнавалася наша знімальна група. Тернополянам, які мешкають або працюють в межах мікрорайону Дружба, дістатися на роботу сьогодні було непросто. Через ремонтні роботи на дамбі біля ставу рух на цій частині дороги частково перекрили. Пропускають лише громадський транспорт. Тож дістатися до місця призначення все ж можна. Проте на Тернопільській дамбі та об'їзній дорозі утворилися досить великі затори. У міській раді запевняють, що про часткове перекриття руху транспорту водіїв попередили на офіційному сайті. Сьогодні, згідно розпорядження міського голови Тернополя, патрульні поліцейські частково перекрили рух на дамбі, оскільки там проводяться ремонтні роботи. Рух буде перекритий від 8 години ранку до 10 години вечора, впродовж 3 днів, до 4 серпня. Надалі тернополяни зможуть вільно пересуватися містом, і це не буде створювати такі корки, як сьогодні, і не буде створювати різних незручностей. Така ситуація на дорогах обласного центру триватиме до 4 серпня.